Слава Ісусу Христу! Возлюблені постовчані, дуже уважаємо отці домініканці. Радуюсь з вами, що ви от такої небольшої громади виросли за гарну парафію, що зараз маєте гарний костел. І що ці морози, наше серце не остило, но тем более горело любви и горит тем більшим огнем. Радуюсь за прекрасную работу, которую под руководством отцов домініканців вы провели в своем костёле. Хай Бог благословит вам, вашим родинам, здравием, верою, взаимной милостью и любовью. Многое лето, благодати Божией. Запад.